Хто знає перший? До школи, мабуть, ходиш. Який ти клас ходиш? Третій. Третій клас. Молодець. Гарний хлопець. Ну давай, що ти хочеш? Давайте, може, дедушки стульчик поставити. Прочитати? Можна на пуфік впасти. Ні, то дуже... Ні, зараз ми стульчик. Я ще молодий, дідусь. Ні, за старий, звісно. Ну, ще молодий. А Снігурочка де ваша? Снігурочка щось трошки притворила. Та й сказала дідушка, йди сам, передаси дідка все, що я хочу їй побажати. Ну, дідечка, розказуй. Давай до йолочки. Так, давай, розповідай. Діду Морозу написав я письмо, заявочку, і в письмі заказав Новий год подарочки. Ноутбук, планшет, мобільний Galaxy 7, гіроскутер, мотопод і для селфі палочку. Новий год прийшов, подарував я за свій подарок. Розкриваю, а мені в руки каталог без марок. Каталог я перестав, там ще ж заказав ноутбук, планшет. Мобільний Galaxy 7, гіроскутер, мотопод і для Софи палочка. Над подарком всі сім'єю хохотали ми до сліз. Хорошо, що діти мій, добрий дедушка Мороз. Похлопали. Отак, ладно. Ну що, понравилось вам, дід Мороз? Да, класно, так, це не тобі, я знаю. Це не тобі. А що ж там, хоч щось із віршика? Сказала там, дідушка, ти давай постарайся так, щоб... Так. Дякую. О, день, а тут така хотів? Так. Да. Що це день? Дід Мороз. Югорка, ти будеш віршик? Бачиш, так, Снігурочка правильно. Тепер Діанка, Діанка. Правильно поклала? Правильно. Так, ну давай ти. Діанка вже побачила. Новорічне свято нині ми святкуємо в Україні. Завітаючи на поріг, новий день і новий рік. Молодець, похлопали. А ти в школу вже ходиш? Ні. Ще не ходиш? А куди ти ходиш? Садик. А я думав, до бабушки в гості ходиш. І до бабушки. Молодець. А до бабушки в гості ходиш? Так. Кожен день по два рази? Кожен. Чи по три? І по три, так. І по три. А осінь вже в перший клас, так. Каже Петро. Спасибо. Ой. Ну я що ж то? Мать Лола, навіть. Лола, Лола. Що ти хотіла? Ось так. Так ви хотіла, так? Так. Яка, поможеш Єгору? Давай, Єгор. Зрадилась Єлочка. Тепер твоя черга наступила. Іди біля Єгорки, ставай, поможеш. Розказуй, чи танцю, чи що хочеш робити. В лісу родилась Єлочка, в лісу она росла. И зимой, и летом стройная, зеленая была. Все, молодцы, молодцы, Егор. Егор, молодец. На торбу дивится. Егорчик, а видишь, ты ничего не хочешь, не имеешь рассказывать? Ничего? Ты хочешь? Я иду в садик. Молодец. Денег. Вот, будешь в садик. А это какая-то тут такая крутая машина. Він любить машини. Дякую, дідусь. Спасибо, дід Мороз. Скажи, що треба сказати? Спасибо. Ну що, дітки, мені треба вирушати далі.